хочу вам показати сьогодні весняний ліс. Ліс нам не дозволив зробити пряму трансляцію. Зв'язку нема-нема. Сказав, відпочивайте, насолоджуйтесь красою. Тому відпочиваємо і насолоджуємось. Такі ми побачили гриби. Якби не цей величезний сморчок, зараз покажу, ось який він. На мою долоню. Так, здоровий. А я от коли на них дивлюся, зараз іще покажу, вони насправді галявинкою ростуть. Коли дивлюся на нього, ну, насправді, вони мені ніби як закриті парасольки. Але вони ніколи не відкриваються, тому що от такі цікаві, як парасольки. От такі цікаві вони, ось як подивитися, така в них шляпка, така ніжка. Зараз ми його зріжемо і подивимося, який він всередині. Ну, видно, що він... Я піду ножика візьму. Він, видно, що він порожній. Тобто там порожнина. Зараз зріжемо, подивимося. Подивимось на слідуючі. Є маленькі такі самі. Поряд слідуючий. Ось такий. Щось йому заважало рівненько вирости. І саме головне, якщо побачили одного сморчка, значить поряд буде ціла галявинка. Але вони так маскуються під природу, що ну, дуже-дуже треба уважно. Як і всі гриби, треба, вони всі маскуються. І треба уважно дивитися. Ось такі чудові. Зараз якраз це на них. Їхній сезон. Тут я так і не побачив. Він, ти бачиш? Вон палка стоїть. Так, палка... А, усю. А, усю. І підожди, підожди. Десь я тут... Усю, дивися. І ще. Усю. Дуже-дуже маскуються. Ось. Зараз ми зріжемо. Ось такі вони. Ось така. А, так яка шляпка. Отака. І така, і ніжка. Ось який він. Там не ну, така сморчук, порожнина. Це сморчкова шапочка. Вони є сморчок і сморчкова шапочка. Ось які вони чудові. Ось така ніжка в нього. Красава. Красиві. Дуже теж. От так. Свіженький. Давай, зрізаємо тут. Ми зрозуміли, чому ми їх ніколи не бачили, тому що ми не в сезон ходили за ними. Да. А вони ось, а ну маленький, подивимося. Цей зрізаємо тут. Ми завжди їх уже бачили тоді, коли вони вже відходили. Тобто висіли шляпки такі старі, а це молоденькі. І ось така сама зігнута ніжка в нього, як і закручена, скажімо, закручена, як і шляпка.